Аж жарко стало. О, давай продовжуємо нашу історію. Про те, як всі викладачі прийшли познайомитися з Роук. Ну, а так як вона, напевно, запізнювалася, то вони між собою познайомились. То хто у нас такий? То що за чорна хмаринка, яка збільшує продажі антидепресантів щорічно? Бої, які в тебе милі кружки під очима, як у панди. А це все тому, що не треба малюватись і лягати спати одночасно. Пані, покидайтесь, скоро буде перша награда. Настоящі імена і все таке, але я не пам'ятаю їх. І так як я розказую історію, вони будуть так називатися. До речі, ти ж в нас, здається, гандурасець. Ти вмієш розтягуватися. А ти чуваш, Павлко, ти не схожий. А ким ви все хочете працювати? Я... Я хочу бути заучем. Це ж робота кожної людини. А я хочу бути вчителем полювання, і праці, і танців. Я хочу бути учителем математики. Цифри – це моя пристрасть. Тільки представте собі феєю, яку дарує інтеграл. Простоту квадратних рівнянь, а підступну складність квадратних рівнянь. А точно, я буду вчителем фізкультури, буду ганяти дівчат в комбінезончиках і інших тих підлітків. Так, немає часу абсолютно нічого пояснювати. Ось, коротше, ти будеш у нас психологом, тебе вчителем малювання будеш, ти ж булька. Явно зауч. Що робити? Господи, ти за вхозом будеш. Все. Коротше, составте там якийсь план навчання, ви знаєте, там все таке. А в мене ще справа отакого. Дівчата? Ну що ж, поки ви відпочивали, наша чорна рада, так сказати, приймала свої посади до серця, жила з ними. Дехто різав собі вени, дехто вбивав людей,
А дехто сходив до художньої школи і скинув пів кілограма. Ряд повний. Насправді, я впевнений, що ми мали набагато менше всього того робити. Але що поробиш? Ви хоч почитайте, що це все. Той театр абсурду, що тут сидить, він нічого не може зробити, я вам гарантую. Ну чому ти завжди не біга? Я хотіла бути вчителем малювання! Я! У нас не буде математики. У нас не буде математики. У нас не буде математики. Чуєш, я тебе останнє не розчув. Що з математикою? Сідай, сонце, сідай. Ну, десь отак. Я, чесно, навіть не уявляю, як вона Роу уявляла, що ми оце все мали виконувати. Ні, ну серйозно, ви бачили цей абсурд? Мені треба продумати програму харчування. Ну, я не можу обрати між Макдаком та KFC. А може просто ламаню з сапоточком, з чимичангою? Що ти робив з чимичангою? Мені дістався статус школи. Я не спав усю ніч і придумав. Форми не буде. Треба підтримувати статус секретності. Школа буде закрита отіма. Ми будемо пропагандувати рівність і полезність усіх. Уроки будуть починатися в 7:00. Він статут. Дякую. Так, переправив тусі непотріб, що він зробив за ніч. Спеш. Так. Так, почнемо. Школа буде. Не. Форма одягу червоного кольору. Люблю червоний. Вечірки кожного дня. Заняття 2 години на день. Так. З 12 години починаємо і гасло школи буде «Люби ближнього свого, скільки зможеш». Додай ще ангар під школи, як в Ксав'є. І тоді домовились. Але там буде атракціони! Гарбузи програли. В тебе казкові сни. Ну, даси мені номерок свого знайомого. Що я тут? Ой. А ну, віддай сюди на халюга. Дай! Так. Ну, в принципі, не зійде, тільки так. Університет буде називатися університетом для людей з недооціненими здібностями. А ще треба додати карцер. А ще щоденне відвідування психолога для підвищення самооцінки. Як добре, що ти думаєш? Що це було? Що вони твої? О, ні. Этого не може бути! О, Господи! Сьогодні писана ручкою. Я бессилен. Ну що? Все зробила? Ну і мось. О, чекайте. А є хоч щось, що повторює школу Ксав'є, там? Ні-ні-ні-ні. Гари всякі там. Добре, тоді все. А ти ще можеш себе відпочивати? А тихіше, логітівний. Коротше, ми чесно гадали, що Роук надо скинула більше роботи. Ну і сама пішла собі полірувати леза росомахи. А виявляється, вона вибирала студентів. Можливо, робота.